ти чув про спотовий біткоін ETF? А ти знаєш, що таке халвінг біткоїну? Ну і т.д. і т.п. Такі всі премудрі фразочки в нас обговорюються на каналі. Сьогодні в нас черговий огляд ринку, тому що не пропусти цієї події. І ти все це будеш знати, ти будеш в курсі подій. Приєднуйся до мене, я тебе тут чекаю. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Це вже такий різдвяний випуск, присвятковий. Хочеться поговорити про святкові події, але ви розумієте, у нас така ситуація, що і не дуже то й до святкування, дуже змішані почуття. Сьогодні роблю такий новорічно-різдвяний випуск. Не знаю, чи вдасться мені ще зняти один перед Новим роком, я надію, що вдасться. Перед тим, як почати знімати і говорити про наші криптовалютки, хочу поговорити з тобою про дуже важливу тему, але недовго, в двох словах, про те, що стосується нашої країни і нашого життя. Дивися, ми всі українці, так? Ми знаходимося хто на території нашої неньки, хто виїхав і переживає, хто вже давно виїхав і звітом переживає за нас не менше, а може ще й більше. Тому слухайте, люди добрі. Зараз дуже багато різної інформації в інтернеті шириться, всякого ІПСО і всякого дестабілізація нашої ситуації. Я хочу сказати таку річ, що, ви знаєте, я так само не всіх люблю, не всіх підтримую, але зараз, коли в нас іде така тяжка, просто жахлива ситуація, люди виживають і думають, як собі дати раду в тому житті. І тут ще зверху ми починаємо між собою сваритися, починаємо вирішувати якісь питання мовні, релігійні, невідомо які. Я розумію, це все важливо і все треба, політичні. Все це треба вирішувати. Але я хочу сказати таку річ, що потрібно нам згадати той день, коли на нас напали, і як ми об'єдналися. Якщо ми зараз не продовжимо цього робити, не згадаємо, як було страшно, коли літали ракети, коли техніка пересувалася по наших дорогах, тоді ми просто можемо все втратити. Нас завойовували вже давним-давно, багато разів, різні країни, не тільки Рашка. І ми завжди вистоювали завдяки тому, що ми об'єднані. І дуже багато вони разів нас могли перемагати тільки тому, що ми між собою сварилися. Оті міжособиці, оті переділи влади, вони на користь нікому не йдуть. Тому зараз в такій час все тяжкі. Нам треба об'єднатися, брати приклад з країн, які об'єднані. США, Швейцарія, багато є таких країн, де вживаються різні культури і де можна спокійно, законами все врегулювати. Але ці країни є міцні і нам потрібно стати міцними. Тому, люди добрі, за різдвяним столом згадайте, що ми всі українці, що нам треба любити одне одного. І все, що зв'язано зі словом Україна. Владу, землю, мову, віру, сусідів, друзів, родичів. Всіх-всіх-всіх нас треба любити і поважати, об'єднуватися навколо нашої неньки і оберігати те, що ми маємо, щоб не втратити. А саме найкраще – це з любов'ю, з вірою здобувати більше, бо ми варті кращого. І ми це зробимо. І ми, я думаю, що ми ще зможемо об'єднатися і самим собі доказати, що ми є сильна нація, сильна країна. Тому це ліричний відступ, але я бажаю всіх веселих свят і просто гарного настрою. Особливо нашим захисникам, які зараз в нелюдських умовах нас обороняють. І я просто не знаю, як вам віддячитись за це. Я хочу, щоб все було добре у всіх. Люди добрі, давайте любитися. Я вас дуже прошу. Любімося, поважаємося, шануємося. Так що добре, погнали дивитися, що в нас буде зараз відбуватись по новинках. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав цьому відео лайк, дзвіночок. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся. І дивимося, що ж відбувається з нашим ринком, які новинки на нього впливають. Отже, почну з самого головного, з ETF біткоїна спотового. Що відбувалося цього тижня? Значить, аналітик Bloomberg Intelligence Ерік Бланчаус, до речі, з прогнозу огляду ми якраз про нього говорили, спрогнозував, що кожен біткоїн ETF, який сподівається на створення, повинен буде мати чіткі параметри авторизованого учасника у своєму S1, перш ніж він буде розглянутий для затвердження. Пункт з уповноваженим учасником, схоже, є ще однією спробою SEC дуже чітко визначити, хто може, а хто не може брати участь у створенні та викупі акцій біткоін-біржових ETF. І, відповідно, хто може безпосередньо працювати з біткоїном. Значить, про що взагалі йде мова? За визначенням, уповноважений учасник – це організація, відмінна від самого емітента, який дозволено створювати і викуповувати акції ETF. Зазвичай це великі банки та фінансові установи, які беруть на себе цю роль. І взагалі, чим більше авторизованих учасників, тобто SEC хоче себе забезпечити великими установами, щоб це не були якісь окремі фірмочки, які будуть випускати і вилучати акції, а щоб це брали на себе великі установи, які підтверджені грошима,
живою валютою, які мають в собі ці гроші, і більша до них довіра. І це одна з вимог СЕЦ, ну така основна вимога СЕЦ. І СЕЦ говорить, що половина поданих фірм, ну які подалися на Bitcoin Spot ETF, навіть не мають ще такого чіткого визначення. Хоча багато вже хто, там BlackRock, ще деякі, вже зробили, вже визначилися, хто буде оцим уповноваженими учасниками. Ще СЕЦ говорить, що їй не буде достатньо комфортно з натуральною формою, тому що вона дозволяє зареєстрованим брокерам використовувати біткоін, ну тобто натуральну форму. А це заборонено. Тобто вони хочуть, щоб цей біткоін Spot ETF був прив'язаний, щоб люди не забезпечували його біткоїном, а іменно доларом, ну валютою живою. Ну і звичайно, що якщо ці всі пункти будуть виконані, хто перший виконає всі пункти, той того заявку і затвердить. Я думаю, ну давайте ставимо ставки, ну мені щось так здається, що вже на початку року це буде з найбільшою корпорацією, найбільшим фондом, це буде BlackRock. Мені так здається, побачимо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, може якраз Gravesale переможе, може ARK Invest, побачимо. Але я думаю, звичайно, що це буде той гігант, який має на меті, і в нього найбільше грошей. Він виконає всі пункти і затвердять. І тоді біточок наш піде ту зимун до 100 тисяч, будемо летіти аж бігом. Ну, побачимо. Це мої такі прогнози позитивні. Я надію, що так і буде. Якщо нічого не зміниться і зорі не повернуться не в нашу сторону і щось не вдасться їм. Значить, ще такі є новинки. Вчора розробники ядра Ethereum підтвердили плани щодо впровадження DenKun наступного оновлення для мережі на тестових мережах, починаючи з січня. Цей черговий раунд оновлень представить данкшардінг і так звані згустки даних. Простіше кажучи, ці нові функції покликані значно знизити високі тарифи на газ і підвищити пропускну здатність мережі. Так що Ethereum випускає нове оновлення, чекаємо росту зараз ефіра. Значить, ще така новинка. Імпульс в екосистемі Solana після кількатижневого прискорення нарешті здійснив неймовірне. Обсяг транзакцій на децентралізованих біржах DEX на блокчейні нарешті затьмарив обсяги транзакцій на конкуруючий Ethereum. Принаймні за останній тиждень. За останні 7 днів обсяг DEX Solana зріс до 9,03 мільярда. Згідно з даними DeFi Llama, за цей же період на децентралізованих біржах Ethereum було проведено транзакції на суму 8,836 мільярда. Не набагато, але Solana перевищив. Але це вже сам факт того, що Solana перевищив Ethereum, хоча б на цей тиждень, хоча б на якийсь час, це вже говорить про те, що Solana дійсно, дивіться, як вона змогла швидко піднятися з колін і як міцно стати на ноги. А вже казали, все, Solana скаменулася чуть не в ноль. Багато хто вірив в Solana і тримав, і це такий серйозна платформа, такий блокчейн. Ну, тобто, я казала минулого тижня, куди я буду дивитися, в яку сторону, в сторону Solana, і скажіть, що новини, та, я розумію, новини закладені в ціну. Що не впливають новини на ціну? Впливають. Я рахую, що все рівно на тій інерції люди ще почули новинку, ще звернулися до Solana, ще підкупили, ще підтримали, і все, отак і розганяється ціна. Не то, що там вже хтось закупився, так, і ти вже давно закупилися, повірте мені, але люди продовжують торгувати. Вони собі вибирають, які вони валютки, докупляють, які вже фіксуються. І це і так і роблять новини погоду по криптовалютах. Отже, давайте ж глянемо, як виглядає наш ринок, більше не буду нічого зачитувати. Просто хочеться подивитися, куди ж ми рухаємося. Дивимося на біточок. Отже, біточок наш робить буковичок. Так, багато хто йому передбачував буковичок. І молодці ті, хто передбачували. Тому що це 0,5 по Фібо. Тут така зона серйозна, розуміємо, так? Найсильніша зона це 0,5 по Фібо. І тут ми затримочку робимо солідно. Тут можна йому відразу продовжувати робити такий малювати коридорчик, як зараз от він намалював собі. І дивитися, куди він буде з того коридорчика вилітати. А іменно вилітати, не заколювати. Бо бачите, він заколює собі як хоче і далі ходить. А треба дивитися в сторону виліту. Та, весь рух ми не злапаємо, але принаймні ми будемо бачити, що можна підхапувати по дорозі, бо тому що біток перший, а за ним йдуть криптовалюти решту. Тому наразі я таки лишаю туди не сюди біточок. Зараз, якщо він вже підійшов вверх, а дійсно хоче робити такий коридор, ну то його рух вниз, розуміємо, так? Зараз би більше я розглядала шорти від сьогодні, тому що він вже фактично до верху коридора підійшов. Та і зробив отут перелой. Ну, я навіть йому більше лишу в шорт. Це ж не мається на увазі загальна. Це мається на увазі на найближчих день, два, три. А далі побачимо. То таке. Тому я така думка. Не сигнал тоді. Ефір на фоні тих новин виріс, що буде оновлення, але так само, як і біткоін, можна йому сміло малювати коридорчик. Ефір лишає туди не сюди. Хоча дивіться, він з трикутника вверх виріс, але що він заколов, гарно зробив перехай. В принципі, зараз наразі на найближчих 2-3 дні в мене так виглядає, що рух в принципі лонговий. Поки бачите, ще не було тут ніяких признаків, але бачите, буде залежати від біточка, тому важко сказати. BNB, так як я казала, що йому пора рости, і він фактично росте. Наблизився вже він до нашої оцієї похилої. Ось, ще її не заколов, але вже наблизився.
Тому я і далі йому лишаю туди не сюди. А ось Солана наша, Солана, так, дивіться, я казала, буду дивитись в сторону Солани. І так і сталося, Соланка наша ще виросла. Давайте подивимося по Фібо, це у нас 0,382. Він ще до них не дійшов, до цієї позначки. Але вже оці всі лінії, що я йому казала, він позаколював. Дивіться, бачите, як красиво. Позаколював, позабирав їх, ці лойчики. Ну що ж, рване він до 0,382 чи не рване? Я думаю, рване. От чесно, думаю, що рване. І ще лишаю йому наразі лонг, поки немає ніяких признаків на шорт. Хіба би біточок сильно падав, то ясно, що соланка побіжить, ну не зможуть витягнути. А поки ще біточок консолідується, поки він того коридорчику ходить, то я думаю, всі решту валютки мають шанс ще рухатися. Тому так само лишаю йому лонг. XRP трикутнику, нічого не можу сказати, він ту сторону заколов, ту сторону заколов, рухається в трикутнику в цьому великому, тому спостерігаємо. Ну що ж, друзі, наразі ситуація така, сильних якихось передумов для росту, чогось так сильно чи падіння немає, всі рухаємося так і рухалися. Навіть по Солані не можу я сказати, що чітко буде ріст, тому що ну не було таких новин. Навпаки, були новини не дуже хороші, що Солана там щось з телефонами напортачила, попродавала людям, передзамовлення зробили, а нема вже телефонів в наявності. То, коротше, опозорилися. Але то таке, вони викрутяться. Отже, що хочу я сказати. Зараз ми торгуємо обережно. Я би взагалі, чесно кажучи, в ці дні не торгувала. Тому що, наскільки я пам'ятаю по минулого року і минулих роках, якраз у ці святкові дні ринок глухий, Уолл-стріт відпочиває, вони святкують. Китайці не зможуть азіати так сильно розігнати той ринок. Будуть щось там пробувати на таких собі підзаробити, можливо. Але так, щоб сидіти, торгувати, я би не торгувала. Відпочиваємо, їмо смачненьку кутю, пампушки, колядуємо, молимося за наших воїнів, за наше здоров'я, за наших діточок, за все. Так що, люди добрі, я вірю, що ми переможемо, що ми станемо сильніші і набагато міцніші, ніж ми були до того. І все в нас буде добре. Надія є, це саме головне, це найголовніше. Отже, якщо ти ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишися. Постав цьому відео лайк, дзвіночок. Фон я змінила для тих, хто дуже за фон возмущався. Та які колись ще покажу свої, які я беру, бо тому що нудно. Я деколи знімаю, але мені так не дуже хочеться монтувати, бо нудняк такий, ну взяла, ну десь не дотягнула, бо того, що не погано розрахувала. Взяла там, закрилася вручну. Ну десь по стопу вибило. Ну такий нудняк, я не знаю, чи то вам цікаво дивитися. Ну напишіть мені ще в коментарях, кому цікаво дивитися мої тейки. Якщо назбираємо, ну хоча б напишіть плюс в коментарях. Якщо назбираємо хоча б 10 плюсиків, то я зніму вам ще про це. Про мої тейки, як я беру їх, які не беру, як я заходжу в угоду, якщо вам то цікаво. Так що, якщо не підписаний на мій канал, підпишися, постав лайк, дзвіночок, я вже то казала. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, реєструйся, під цим відео залишаю реферальне посилання. Веселих свят, смачної куті, гарної коляди і всього-всього найкращого. Здоров'я, саме головне. До нових зустрічей, па-па!